Побачити архітектурні пам'ятки, яких немає. У Вінниці відкрили прозорі стенди, на яких в 3D-форматі зображені зруйновані часом історичні будівлі. Серед них Вінницький замок, оборонні споруди мурів, будівля Народного дому, Вознесенський храм на Замості та колишній готель «Бельв'ю» на Соборній. Загалом постали з минулого 5 архітектурних об'єктів. Їх насправді не так багато, бо умова для подібних проєкцій – це завжди більш-менш вільне тло. І у випадку, наприклад, готелю «Бельв'ю» це, як на мене, вдається непогано показати. Але це трошки важко у сприйнятті колишньої тюремної площі, теперішньої площі Героїв Чорнобиля і Народного дому, або Вознесенської церкви і теперішнього житлового будинку залізничників, який стоїть фактично в тому самому об'ємі. Але це цікаво. Встановили стенди в різних куточках міста таким чином, аби зображена будівля нашаровувалась на архітектурні об'єкти, що знаходяться навпроти. Так можна побачити зміни в міському просторі та уявити, як би виглядала споруда в реальному часі. Ідея вінничанам подобається. Кажуть, так не лише туристів привабимо, а й самі більше про рідне місто дізнаємось. Таку красоту зробили, це ж взагалі красота. Та ніхто, певно, ні по всій Україні нема такого, як це тут наші придумали. Ідея цікава, звичайно, тому що потрібно пам'ятати про історію. Вінницю почали розвивати якби в плані туризму добре, тому зараз багато інформації, яка є історична, культурна, така туристична, яка для туристів могла бути цікава. Це суперово, це класно, тому що історія – це для нашої молоді. І саме головне, я бачу, що це роблять молоді. От, і, а молоді люди це прогресивно для нас усіх. І ми дуже-дуже задоволені, що вони це роблять. І мені дуже цікаво. І всім буде цікаво, не тільки мені.